радість поширюється далеко за межі головного управління Національної поліції. Оркестр – постійний учасник фестивалів та конкурсів в Україні і бажаний гість на різноманітних заходах в місті та області. Наразі ми матимемо можливість оцінити професіоналізм та сміливість колективу, любов до музики та наполегливу працю, результатом якої є яскраві перемоги і визнання публіки. Гартуючи навколо себе музикантів різних поколінь та жанрів, створюючи живі, колоритні програми, оркестр впевнено крокує до нових перемог і звершень. Тож вітаємо оплесками оркестр головного управління Національної поліції в Сумській області. Начальник оркестру – капітан поліції Євген Кондаков, тамбур-мажор Єлизавета Філон. Соліст Максим Шолох. Дякую. Сурма чекрай.